У Франції встановили другий пам'ятник київській княжні Анні Ярославні. Монумент розташували на площі Сен-П'єр у Тулузі. Бронзову скульптуру французькому місту подарував Київ на знак побратимських зв'язків, які єднають їх з 1970 року. Донька Ярослава Мудрого була королевою Франції, дружиною короля Генріха І. Як відомо, ще один пам'ятник Ярославні стоїть у місті Сан-Ліс.